Громада міста Суми має висловити своє ставлення до вчинку російського актора Михайла Пореченкова, який з боку бойовиків стріляв із кулемета у Донецьку. З цього розпочав апаратну нараду мер Сум. Я думаю, ми зробимо таке звернення, мабуть, до нього особисто. Хто ти, Михайло Пореченков? Актор, терорист чи вбивця? От мені хотілося у нього запитати, коли він стріляв з кулемета, влучив чи ні? Хотів влучити? Поки звернення готується, думають над буденним, хто має утримувати у чистоті безгосподарні зупинки громадського транспорту. За словами директора департаменту інфраструктури, у місті їх чимало. За домовленістю, порядок там підтримують перевізники побутових відходів. Втім, наголошує, ситуація потребує іншого вирішення. На наступний рік треба працювати. Або ми знайдемо хазяїв цих безхазяйних зупинок, хтось з бізнесу зможе чи не зможе, це у нас цим займається відділ по роботі з юридичним надзором з торгівлею, апера займається. Там, де не знайдемо, нам потрібно буде визначити виконавцем послуги по прибиранню цих фурм, цілком сервісу. Міський голова додає, працювати потрібно не тільки з безгосподарними зупинками, а з усіма, що знаходяться у неналежному стані. За необхідності просить залучати підприємців. Наступне питання – контроль за розриттям та відновленням асфальтового покриття, що здійснюють міськводоканал та Сумитеплоенерго. Начальник міської інспекції доповідає, контроль ведеться, підприємства свої зобов'язання виконують, але жахливий стан мереж водоканалу призводить до постійних поривів. Є прохання, якщо є можливість виділити кошти на заміну капітальної труби водоканалу громадянську. Так. На заміну водоканалу. Ну, оскільки там питання дуже таке, автівки швидкої допомоги не можуть нормально проїжджати, постійно там рве. І ось сьогодні майже він сказав, що, мабуть, на цьому тижні знову буде розриття. От опрацьовуйте питання, тому що я розумію, що треба визначатися з коштами. Якщо потрібно, давайте вирішувати в цьому році. У Сумах і досі чимало магазинів, які продають алкогольні напої вночі. Попри те, що на деяких магазинах з'явилися таблички «Горілка та пиво» після 22-ї години не відпускаються. Я поїхав туди особисто, приїжджаю, а там написано отакими буквами «Горілку після 22-х не продаємо». Я б ще хотів би, щоб вони ще дописали міським головам, членам виконкому і депутатам з міської ради. А всім іншим будемо. От що будемо робити? Поки що вирішили чекати від Верховної Ради закону про заборону торгівлі алкоголем у нічний час, а також продовжувати впливати на порушників за допомогою податкової інспекції. Торкнулися і питання виділення земельних ділянок учасникам АТО. Наразі отримано близько 3,5 сотень звернень від бійців. Втім, тих земель, що є у наявності, може на всіх не вистачити. Але ж все-таки я хочу зауважити на наступному, що якщо ми навіть ці дві земельні ділянки зробимо ПДП і поформуємо земельні ділянки розміром 7-8 сотих, то ми покриємо, на мою точку зору, навіть половину тих воїнів, хто достойні. Міський голова залучив до вирішення цього питання керівництво Сумського району. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ.